Серед багатьох пам'яток історії місцевого значення – пам'ятник воїнам-визволителям Бердичева, що на площі Привокзальній. Домовляючись про зустріч чи просто називаючи територію біля танку, не усі знають історію його встановлення. У день визволення Бердичева, гадаємо, цікаво було б почути. Танк Т-34 спочатку було встановлено на вулиці Молодогвардійській у 1974 році. У квітні 85-го його було перенесено – розміщено на площі Привокзальній. Рішення про перенесення виникло неспроста, адже визволення Бердичева розпочалось саме з цієї території, розповідає науковий співробітник Музею історії міста Бердичева Лариса Коломієць. Саме тут, в цьому районі, у північно-східній частині міста, тривали найважчі бої, коли звільняли Бердичів. Саме звідси почався наступ також і до центру міста. Танк Т-34 здійснив величезний вплив не тільки на результат війни, але й подальший розвиток танкобудування. Військові експерти визнають його одним із найкращих танків і навіть символом Другої світової війни. Проте, зі слів наукового працівника музею, саме ця модель танку до операції визволення Бердичева не залучалась. Саме ця модифікація Т-34-85 була прийнята на озброєння радянської армії лише на початку січня 1944 року. І фактично ця модифікація не могла брати участь у визвольних діях, у визвольних боях початку 44-го року. Скоріше всього, у другий, вже в кінці війни, вони приймали участь в бойових діях. Танк, який стоїть на п'єдесталі в нас в Бердичеві, скоріше всього, після ремонту, коли він повернувся з фронту, після ремонту був переданий у військову частину нашого міста і використовувався для навчання танкістів тут, в Бердичеві, і військовій частині. На п'єдесталі пам'ятника – меморіальна дошка. На ній викарбовано номери і назви військових частин 18-ї і 38-ї армій, які брали участь у звільненні Бердичева. За їх подвиг вони й отримали назву «Бердичевських». Недарма саме в цьому районі встановлений пам'ятник, тому що саме звідси почалось визволення міста. 31 грудня 43-го року був звільнений Житомир. І був наказ 1 січня звільнити Бердичів. Зразу ж у бій вступили воїни, танкісти 44-ї гвардійської танкової бригади. В новорічну ніч під покровом ночі, шляхами, якими тільки німецькі танки заходили в місто, адже були відкриті проходи у мінних полях, наші танкісти в'їхали в місто слідом за німецькою колоною. 22 танки 44-ї гвардійської танкової бригади опинилися у місті, тут же зав'язався бій. Почалася контратака, в результаті якої 22 танки опинилися у місті, відрізані від регулярних частин. Наступ зупинився. Танкісти і автоматники, які пройшли в місто, змушені були зайняти кругову оборону. Це район теперішнього вокзалу, район Корніловки, досить велика територія, яку вони контролювали. Бій був дуже важкий, тому що не було зв'язку з регулярними частинами. Потрібно було поповнити запас боєприпасів, надати медичну допомогу, да й просто поставити продовольство не було можливості. Багато було втрат. У запеклих боях за Бердичів особливо відзначились лейтенант Григорій Петрівський, який керував групою розвідки, майор Петро Оріхов, він керував двома батальйонами. Бій був важкий, але то дало можливість підготувати наступальну операцію, що розпочалась у перших числах січня. Перше, друге, до обіду 3 січня тривав він і вдень, і вночі. Лише 3 січня з обіда підтягнуті були регулярні війська, підтягнуті були тили, підтягнута була і артилерія. Змогли піднятися у повітря і літаки, які у новорічну ніч, в перші дні року не могли бути задіяні через несприятливу погоду. І ось з обіду 3 січня з трьох напрямків, напрямку до центру міста, форсуючи і річку Гнило-5, до центру міста почався наступ. Наступ радянських військ. А танкісти 44-ї гвардійської танкової бригади із сторони вокзалу напрямку до міста, крок за кроком, будинок за будинком, вулицю за вулицею звільняли Бердичів.
Минає 74 роки із часу визволення Бердичева. 5 січня 1944 рік на все життя запам'ятали корінні жителі, яким уже за 75. І єдиний, хто тепер залишився із визволителів міста – столітній Микола Калинський. А ми уже вивчаємо усе із розповідей істориків, довгожителів, краєзнавців. Несім до пам'ятників, серед яких і воїнам-визволителям Бердичева у знак вдячності та пам'яті – вінки і квіти.